І ще такий важливий момент такого самовиховання – це те, що страх стати непотрібним. The great Austro-German philosopher Wittgenstein Відомий австро-угорський філософ Wittgenstein and his famous book, the Tractatus Logicus Philosophicus, і його знаменитий трактат which «Логіка і філософія». I could never understand. Я, якщо чесно, його ніколи не розумів. But I did understand the last but one paragraph, Але я зрозумів останній абзац. where he said, treat this book as a ladder, Ви маєте сприймати цю книжку як драбину. and once you have climbed up it, І якщо ви вже вибралися нагору, you can then throw it away. то можете цю книжку викинути. But very quickly, another point about writing. No book is so good that it is not made better with the help and criticism of other people. І я переконаний, що книжка стає кращою, коли я чую критичні зауваження на її адресу. And my editor, B. Hemming, who is here today, І моя редакторка Бі Генрі, яка тут присутня, played an immensely important part in making the first book and the second book as relatively good as they are. вона зробила надзвичайну колосальну роботу, щоб уможливити вихід і першої, і другої книжки. And it's the same message I have in my medical lectures. І тут є той же ж меседж, який я транслюю під час медичних лекцій. That surgeons must stop behaving like gods. Що хірургам час би припинити поводити себе як боги. And it's a safe, good surgical department is one where the surgeons discuss cases together and help each other and criticize each other. І хороше хірургічне відділення – це те, де збираються хірурги, лікарі, вони обговорюють свою роботу, критикують один одного і не бояться цього. And as in many aspects of life in Ukraine, you must get away from the autocratic, monolithic Soviet model. І я вважаю, що Україні теж потрібно прийти до цієї моделі і відійти від цієї автократичної, старої радянської системи роботи. Так, у нас тягнеться вже з балкону. Давайте дамо слово балкону. Ми за рівність і за рівноправність, незалежно від того, що це гальорка. Будь ласка, хлопці. Порада від вас, випускнику медичного університету. Тому, хто випускається. To ask for help. I can think of many, I mean, I was working in a different world 30, 40 years ago, but I can think of many patients I hurt and harmed because I was too proud or too frightened to admit I didn't really know what I was doing. Звісно, коли я починав свою роботу 30 років тому, світ був зовсім інший, але проблема залишається тією ж. Я певна, що більшість пацієнтів, яких я покалічив або поранив, або не так добре зробив операцію, як міг, це через мою пиху, тому що я не звертався по допомогу. And it's very important as a senior doctor, you should be open to allow your juniors to ask, to seek your help. І коли вже станете лікарем з досвідом, то потрібно бути відкритим до тих, хто звертається по допомогу, і дозволяти отримувати досвід, обмінюватися досвідом. Because the tradition I was trained in, I was just expected to get on and do the work. Тому що це традиція, в якій я виріс, вона полягала в тому, що ти просто стаєш і робиш свою роботу. So in effect you practiced on the patients. І вона передбачала практикуватися на пацієнтах. You learned very quickly. Звісно, в такому випадку вчишся надзвичайно швидко. But it's not a good way of doing things. Але це не дуже гарний спосіб здобувати But практику. again, it's a question of balance, as in everything. Це питання балансу, як і у всьому. I would also say, actually, advice, read lots of books about medicine and around medicine. If you can find books written by patients about their experience, all this helps broaden your understanding of what you are doing. It's a big privilege to be a doctor.
it is a fantastic privilege. It's never boring. And our patients have to trust us and respect us, and we must work to deserve that and to earn that. Також я би порадив читати багато книжок. Книжок про медицину, книжок навколо медичних тем. Також книжок, написаних пацієнтами, про їхній досвід бути пацієнтом. Це така велика привілея бути лікарем, і потрібно заслужити собі цю довіру і повагу пацієнта. And patients are so interesting. People are so interesting. І бути лікарем – це ніколи не нудно, тому що пацієнти надзвичайно цікаві, і це захоплюють. As I got older in my outpatient clinics, I spent more and more time just talking about anything with the patients, because everybody has a story to tell. І я проводив дуже багато часу, коли вже став таким досвідченішим лікарем, за розмовами зі своїми пацієнтами, бо з ними надзвичайно цікаво було спілкуватися. Кожен з них був іншим. And some people are boring. But don't ever marry an anthropologist. Але я вам скажу, ніколи не одружуйтеся з антропологом. Not that my wife is boring, but sometimes we'll meet somebody and I'll say, gosh, they're boring. Моя дружина – це виняток, але інші антропологи не можуть бути страшно And забавними. Kate would say, no, they're so interesting. Але моя дружина Кейт казала, ні, що ти, вони дуже And цікаві. anthropologists find everybody interesting. They're much better than I am. Антропологам усі видаються надзвичайно цікавими. But I like the way in many intensive care units in England and America, where we have unconscious patients on ventilators. Також я б хотів розповісти про те, що в нас є відділення, де лежать хворі без свідомості з підключеними апаратами штучного дихання. The family will put photographs of the patient before the disaster next to them. І на столиках біля їхніх ліжок сім'я зазвичай ставить фото, як виглядала людина до. To remind us, doctors and nurses, that this is a real person, not just an unconscious Щоб body. нагадати нам, лікарям та медсестрам, що ми маємо справу не з непритомним тілом, а з людиною. On the other hand, I read recently of a medical school in America А також я читав про медичний коледж в Америці, who want to make their medical students more empathetic and sympathetic to patients. який намагався викликати більший рівень емпатії у своїх лікарів до пацієнтів. I don't know about Ukraine, but probably as in England, we spend 1 year as medical students dissecting a dead body. Я не знаю, як в Україні, але в Британії, я думаю, що в Україні так само студенти-медики проводять 1 рік, проводячи розтини тіл. And although some of that is to learn anatomy, Це є гарний спосіб навчитися анатомії. it is also about teaching us about death and dead bodies and helping us become detached. А також це є момент прийняття і переживання, що таке смерть і як з нею мати справу. But this American medical school is trying to stop that. Але цей американський медичний коледж хоче цю практику припинити. And they make the medical students meet the family of the dead body. Вони змушують студентів-медиків спершу зустрічатися із сім'ями людей, які от вже стали цими тілами для навчання. So as they chop up the dead body, they'll be thinking all the time. І коли вони будуть розтинати те мертве тіло, то вони будуть думати про сім'ї, з якими щойно спілкувалися. Well, maybe it will make them better doctors, but I think the Americans are crazy sometimes. Можливо, це зробить їх кращими лікарями, але мені здається, що це якесь трохи божевільне. Big privilege to be a publisher. Ми принаймні не мусимо нікого розтинати. Це дуже великий привілей. А я, коли оцей молодий чоловік з балкона сказав «порада» Генрі Марша, я думала, це має бути порада для Генрі Марша від наших студентів молодих. Приїжджайте. Тому в мене запитання, чи Генрі, а ви прислухаєтеся до молодих? Ну, до їхньої думки. Може, вона не завжди правильна і
і не завжди вони мають рацію, але напевно щось таке від них так само можна почерпнути. My wife tells me I'm a terrible listener. Вона сказала, що я не вмію слухати. And I'm afraid it's true. I talk a lot. Боюсь, вона права, бо я багато говорю. When she hears me talking in public, Коли вона чує мої виступи на публіці, публічні виступи, she always criticizes me for never letting the questioner finish the question. вона критикує мене за те, що я ніколи не дозволяю закінчити це питання. And I promise next time, look, I really will try not to interrupt. Наступного разу я дозволю спікеру закінчити питання. But I'm much better here in Ukraine. Але тут в Україні я тримаю свою руках. I hope, ultimately, you would have to ask my trainees, does Mr. Marsh listen to you? Я думаю, що це потрібно запитати моїх студентів, учнів, яких я навчаю, колег, яких треную, чи я слухаю. I hope they feel they can. Well, I know they tell me they think they can approach me. Whether I listen to them or not, I'm less certain. Я дуже сподіваюся, що я вмію слухати. Вони кажуть, що вміють до мене достукатись, знайти до мене підхід. But I always try, as with my patients, I try to be interested in them as people and ask them about their family and background and opinions. Я намагаюся розпитувати, прислухатися до того, який у них був життєвий досвід, які у них сім'ї, як вони взагалі живуть. So I hope То я сподіваюся, що я вчуся в молоді.